Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Сьогодні в нас топ-годинників, які по-справжньому дивують. І відкриває його Франк Мюллер Атернітас Мега 4. Це наручний аксесуар із 36 ускладненнями. Для того, аби вмістити таку кількість функцій, упакованих в механізм із 1483 деталей, був потрібен чималий корпус. Його створили з золота. За розмірами заклали 42x61x19.5 мм. При цьому всі функції відображені лише на одному циферблаті. Якщо його читати зверху вниз, то у верхній частині можна побачити 12-годинний ретроградний лічильник хронографа і ретроградний показчик дати. Зліва та справа проглядаються індикатори, що демонструють, чи увімкнена функція бою та який із режимів – великий або малий активований. Далі йдуть покази дня, тижня та місяця, які вписані в рівняння часу – 30 хвилини лічильник хронографа. Франк Мюллер також використав індикатор фаз місяця та показчик року – 24-годинний показчик, показчик циклу високосних років. По обидва боки від турбійона бачаться показчики двох додаткових часових поясів. Крім функції бою, є і хвилинний репетир. Механізм передбачає захист від поломки. Поки працює звукова індикація, налаштувати час на годиннику неможливо. І навпаки, поки володар виставляє час, активувати звукову індикацію не можна. Керують цим букетом ускладнень заводна головка та 9 додаткових кнопок. FP-журна FFC Blue for Only Watch – творіння незалежного годинникаря Франсуа Поль Журна. Він втілив у одну історію годинник один із перших у світі механічних протезів та людину, яка відзняла легендарного хрещеного батька. У цього доробка – корпус із танталу і відкритий циферблат. Роль годинникової стрілки виконує рука. Індикатор створений за образом і подобою механічної кінцівки авторства середньовічного французького хірурга Амброаза Паре. Хвилини показує стрілка, що рухається вздовж відповідної шкали. Саме Френсіс Форд Коппола, кінорежисер, сценарист, продюсер, підказав Журну ідею для годинника. Луї Моне Space Revolution сподобається фанатам «Зоряних війн» через тематику. Крім двох летючих турбійонів, на циферблаті є ще й два космічних кораблі. Один рухається за траєкторією годинної стрілки. Повний оберт йде кожні 5 хвилин. Інша космічна машина курсує в протилежному напрямку зі швидкістю в один оберт кожні 10 хвилин. Турбійони теж тримають напрям назустріч один одному. Вони перетинаються приблизно кожні 3 хвилини та 20 секунд. Циферблат оздоблено авантюрином, дрібнозернистим різновидом кварцу. Місце перетину стрілок оформлене у вигляді диска з метеорита. Тут 43.5 мм корпус із золота. Всередині механізм із ручним підзаводом, що розрахований на 48 годин автономної роботи. Лімітована серія, до якої увійшли лише 8 екземплярів. Уліс Нардан Марін Мега Яхт створювали для тих, у кого душа лежить до водної пристрасті. Дизайн вибудований на елементі, який нагадує ніс корабля. Каретка турбійону зроблена у формі грибного гвинта. Індикатор запасу ходу стилізований під якірний ланцюг, що підіймається та опускається за принципом канатної лебідки. Бачимо ще індикатори приливів та відливів, місячних фаз із реалістичною імітацією поверхні Землі. Все перераховане вмістили в 44-мм корпус із золота. Louis Vuitton Tambour Carpe Diem. Французький дім моди епатує у властивій собі манері. Годинник, який ви зараз роздивляєтеся на екрані, дещо лякає, але і заворожує одночасно. Бо в центрі композиції череп, у який заповзла змія. Стрілки відсутні. Вони виявилися непотрібними, бо голова плазуна підіймається та показує поточний час. Хвіст переміщується вздовж хвилинної шкали в лівій частині циферблата. Пісочний відлік у верхній площині демонструє запас ходу, який залишився. Череп має рухливу нижню щелепу, яка дозволяє імітувати зловісний сміх. Це дійсно відбувається протягом 16 секунд. У Louis Vuitton справжньою виставою нагадали, що життя коротке. Череп промовляє до нас «Carpe Diem», «Живи сьогоденням», «Лови мить». Завершує огляд годинник HM8 Mark II від MB&F. Він нічого не має спільного з костюмами Тоні Старка. Проте залізній людині аксесуар міг би сподобатися з огляду на його екранний спосіб життя. Це Driver's Watch, який показує час на боковій частині корпусу. Такий хід дозволяє не відривати руку від керма під час їзди.
Зовнішній вигляд натхнений одразу двома автівками – сучасним спорткаром Porsche 918 Spyder та Fiat Abarth 750 Zagato Double Bubble. В останньому випадку у частині складної форми скла. Корпус у цього мірила часу з титану і карбонового композиту, який за міцністю порівнюють зі сталлю. Але він у 6 разів легший. Складно, хитромудро, але викликає відчуття непередаваного захоплення. З року в рік годинникові виробники створюють запаморочливі шедеври, тому ця добірка – підніжжя гори. Нам із вами належить ще багато про що поговорити та розглянути в деталях. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із Дека.